Відповідно, належить на комісію питань про організацію законності депутатської діяльності, етики та регламенту. Запропоновано розглянути два питання про наміри щодо налагодження міжнародної співпраці та партнерства. Перше питання та друге про затвердження положення про комплексну систему відеоспостереження на території Вітівецької сільської територіальної громади. Прошу голосувати за дані питання, щоб розглянути їх, рекомендувати їх виробити на позачерговій сесії. Комісія з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту вирішила рекомендувати дані питання щодо розгляду на черговій сесії сільської ради. Ми все. Дякую. Першого дуже. Дубль номер 1.